Сьогодні у рубриці «Спорт у місті Н» ми тренуватимемось зі справжніми майстрами своєї справи. Знайомтеся, Тетяна Балашова – чемпіонка Європи 2011 року в своїй ваговій категорії із пауерліфтингу, дворазова чемпіонка України. Олександр Бондар – абсолютний чемпіон Києва, Одеси, дворазовий чемпіон України. А тепер ми перейдемо непосередньо до самим упражненням. Сьогодні ми покажемо два основних упражнення на ноги, які потрібно буде виконувати на тренуванні. Перше – це присідання. Для початку підложіть собі під п'яточки небольші блінчики, для того, щоб ви не завалювалися вперед. Зараз Тетяна проанонсує, як треба присідати. Присідати можна як можна глибше. Чим глибше ви присядете, тим більше мишц ви включите в свою роботу. Саме головне – це слідкувати за вашим диханням. Ви робите вдох, коли присідаєте, і мощний видох, коли видихаєте. Вдихаємо носом, видихаємо ртом. Це найголовніше. Якщо ви будете тримати дихання в собі, то у вас нічого не вийде, і ви тільки себе навредите. Якщо ви будете виконувати більше 20 присідань, і вам буде легко, то тоді вам треба буде використовувати отягощення. В качестві отягощення ви можете взяти небольші гантельки. Наприклад, з кожної сторони ви берете собі по гантельці, аккуратненько піднімаєте їх, вес підбирається індивідуально, присіли і легонечко встали. Вот ви повинні виконувати 5 підходів по 15 повторень, так, щоб останні повторення були, вам вже давались немножко тяжелее, ніж в початку. Не більше 15 повторень. Ну а тепер ми перейдемо ко второму основному упражнению для мышц ног. Это будет сгибание лежа на тренажере. Сгибание лежа на тренажере задействует мышцы задней поверхности бедра. Эти мышцы у девушек очень слабые, поэтому работать над ними нужно будет очень много и правильно. Для начала Таня продемонстрирует вам правильную технику выполнения. Тут работать в принципе несложно, в тренажере все движения выполняются достаточно легко. Главное следить за техникой, все делать плавно и медленно. Выдох на подъеме и плавненько опускаем. Также нельзя, чтобы валик просто падал. Вы все сопровождаете движением мышц. Плавно опустили и подняли. Делайте также 5 подходов по 15-20 повторений. Вес подбирается индивидуально, но всегда надо начинать с самого маленького, для того, чтобы разогреть и дальше ваши мышцы. На сегодня это все. Это были только два основных упражнения для мышц ног. Но их существует еще очень большое количество, которое мы покажем вам в следующих передачах.